Світлі палати, спеціальні медичні ліжка і тренажери – так виглядає нове відділення у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. Впродовж 2 років на його ремонт та оснащення медичним обладнанням з обласного бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень. Саме тут допомагатимуть учасникам АТО із захворюваннями опорно-рухового апарату і нервової системи, каже головний лікар закладу Оксана Бочкарьова. Фактично кожен демобілізований учасник АТО, близько 10 тисяч, він потребує реабілітаційної допомоги, медико-психологічної. Без виключень. На сьогодні ми вже достатньо забезпечені сучасним новим обладнанням і починаємо допомогу крок за кроком. Після поранення у серпні 2014-го лікувався за кордоном інструктор добровольчого батальйону «Азов» Віталій Галіцин. Чоловік розповідає, в Україні обладнання для реабілітації не вистачає, тому й привіз допомогу в госпіталь зі Сполучених Штатів Америки, де його оперували. Звідти приїхав із чотирилапим другом на прізвисько Расті. З ним я знайомий всього лише 2 місяці, але це вже є справжній друг, товариш по життю, це службова собака, або як у нас прийнято говорити, собака-поводир. Я привіз також допомогу від нашої української громади в Сполучених Штатах Америки, безпосередньо Нью-Йорку, для цього реабілітаційного центру. Точно я не можу сказати, але за словами людей, які це робили, це якраз для реабілітації людей з вадами руху. Вестибулярна система Елінг-терапія, яка дотепер була лише у київській Феофанії, дозволить поставити на ноги хворих, прикутих до ліжка, каже завідувачка відділенням фізіотерапії Леся Корчик. В цій системі використовується нейрореабілітація, це тобто хворі повинні самі думати, що вони мають робити, тобто посилати імпульс до тої самої верхньої чи нижньої кінцівки і працювати. У новому відділенні працюватимуть 19 спеціалістів. Однак допомогти усім, хто зазнав поранень на сході, вони не зможуть, вважає невролог Михайло Марцвік, бо нове відділення розраховане на 25 ліжок, тоді як нині лише у неврології лікуються 30 учасників АТО. В основному це травми черепно-мозкові, в основному, деякі травми є периферичних нервів, спінальні травми, це лежачі хвори з пролежнями. Фізичну ваду можна підправити, а душевну дуже складно. Учасник бойових дій Руслан Войтюк у госпіталі лікується щорічно з 2010-го. Чоловік каже, для фізичної реабілітації іще потрібна спортзала. Тут в мене і дідусь лічився, ще ветеран війни, і батьки були, і тепер я лікуюсь, тепер син атошник. Дай Боже, що ще тут не лікувався. Спочатку бойових дій на сході в обласному госпіталі ветеранів війни пройшли лікування 1600 учасників АТО. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.